Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт регіонального опитування молоді Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копцев та голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що це за опитування, чим воно корисне для молоді? Само по собі опитування представляється цифровим проєктом «Юрепорт» від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сам проєкт покликаний у форматі якраз опитувань збирати думки і потреби молоді з України. І саме по собі опитування носить собі таке завдання, щоб з'ясувати рівень обізнаності молоді щодо інструменту участі в процесах ухвалення рішень, так як молодь дуже часто звертає увагу на те, що коли формують державну політику, їх потреби і інтереси не враховують, і для молоді наче щось робиться, але те, що для них робиться, воно не треба. І ми хочемо з'ясувати, що їм насправді треба. Пані Дар'ю, яка насправді мета опитування, що зараз проводиться, розкажіть про його ціль? Мета – це певно, ми обидва працюємо з молоддю і розуміємо, що ми не охоплюємо таку велику частину молоді, і деякі молоді люди, вони навіть не в курсі про те, що вони можуть впливати. І наше якраз таке завдання за допомогою цього опитування – дізнатися у молоді, чи обізнана вона в цьому. Якщо ні, то ми знайомимо її з тим, як вона може на це впливати. Відповідно, ми можемо долучати її як і до молодіжної ради, так і загалом до процесу прийняття рішень на іншому рівні. Тобто існують обласні молодіжні ради і умовно якісь громадські організації, молодіжні центри і тому подібне. Ми хочемо це проаналізувати і потім, відповідно, вже допомогти молоді стати більш обізнанішою в цих питаннях. Дякую. Пане Сергію, як же будуть використані результати опитування? Ми хочемо створити перелік, визначити перелік громад, де рівень залученості молоді до активізму має найнижчий рівень, і спробувати там підвищити рівень культури активізму серед молоді через спеціальні заходи і розроблені, реалізовані проекти і програми, які будуть направлені на залучення молоді до активізму, починаючи зі шкільних лав, тобто це шкільне самоврядування, потім учнівське самоврядування, точніше, студентське самоврядування в студентські роки, і потім вже молодіжні ради на міському або регіональному рівні для того, щоб молодь плавно отримувала все вищий і вищий бекграунд, і потім дійсно могла зрозуміти, як відбуваються процеси державотворення і реформ, і, можливо, оці от молоді люди з громад, якраз яким воно наболіло, зможуть прийти в політику і дійсно створювати реформи і враховувати інтереси молоді, робити все від них можливо для того, щоб наша молодь не виїжджала за кордон. Дійсно, це зараз дуже важливо для нашої країни. Пані Дар'ю, от яку кількість респондентів плануєте залучити, яку ми на зараз маємо цифру? Загалом опитування у нас стартувало 1 липня, тобто зовсім нещодавно, і буде тривати 2 місяці. За цей час ми плануємо залучити 2000 молодих людей з усієї області. Наразі ми вже опитали, ще трішечки, і буде 500 людей. Я вважаю, що це гарний показник за такий час, але я думаю, ми не зупинимось на показнику, якщо він достигне 2000. Якщо більше молоді захоче долучитися до цього опитування, то ми були б дуже щасливі дізнатися ще більшу частину цієї молоді. Дякую. Пане Сергію, от пані Дар'я зазначила, що майже 500 людей вже залучено молодих, а в області, в Дніпропетровській, 84 громади. Тому як ви плануєте залучати молодь до проходження опитування із віддалених громад нашого регіону? 84 громади – це дійсно дуже багато, і я не впевнений, що саме 84 громади ми зможемо фізично охопити, бо маємо певні виклики. Ми, коли проводили дослідження потреб молоді у створенні молодіжного центру у місті Кривий Ріг, ми співпрацювали з місцевою владою і закладами освіти. Це нам дозволяло приходити в заклади освіти, збирати всю молодь в безпечному обладнаному місці, як і відповідає нашим умовам зараз, і проводити їм презентацію цього опитування, вони одразу проходили опитування. То зараз в нас канікули, молодь ми не зможемо залучити так.
активно і комплексно. Тому ми будемо їздити, ми сподіваємося, що ми зможемо охопити хоча б половину тих громад, які є. Ми будемо приїздити в віддалені громади, проводити заходи для молоді, зазвичай розважального характеру, так як молодь так легше залучити. І будемо там презентувати опитування, молодь буде його проходити, будемо мотивувати їх розіграшем мерча в рамках U-Report. І сподіваємось таким чином охопити ту кількість респондентів, яка нам необхідна, і доєднати молодь до систематичного проходження опитувань. А вже проводились якісь розважальні заходи по громадам? Чи ще в планах? І які саме це розважальні заходи? Так, в рамках U-Report для спільноти U-Reporterів, це молодь, яка проходить опитування, ми проводимо заходи за запитом для спільноти U-Reporterів або ті, які самі можемо провести, враховуючи інтерес молоді. Зазвичай це дозвілеві заходи, тобто ігровечори з ведучими, квартирники дуже користуються попитом. Це такий, скажімо так, захід, як концерт тільки у форматі творчого вечора серед молоді або в квартирі, або в якомусь безпечному приміщенні, або на вулиці, як ми це робили в Слобожанському з молодіжним центром «Смарт». Також ми можемо привозити воркшопи і інформаційні сесії на різні теми, які цікавлять молодь. Тобто молодь може зробити запит до нас, сказати, що їм цікаво, і ми то повеземо в громаду. Наприклад, в Солонянську громаду, вона доволі далеко знаходиться, і добратися туди нелегко. Ми привозили ігротеки, тому що саме там вони користуються попитом. Там є це попит. Слобожанське – більш творча тусовочка, тобто туди квартирники, щось творче. Особистий такий підхід можна під громади, під молодь громад знаходити. От чому саме у партнерстві з Молодіжною радою Дніпра ви рішили проводити це опитування? Як до цього дійшли? Чи вперше у вас такий досвід? Співпраця з молодіжними радами досвід не вперше. Чому з Молодіжною радою Дніпра? Ну, тому що Молодіжна рада Дніпра, вона є дієвою, вона показує результати своєї діяльності, і це їх основна задача – захищати і адвокатувати інтереси потреби молоді. Чому саме Дніпра, хоча проводимо регіональне дослідження, ми їх знаємо, ми бачили, як вони працюють, плюс до того, обласна молодіжна рада, вона була розпущена, і, тобто, поки перестворювалася нова каденція, вирішила з молодіжною радою Дніпра, тому що ми їх знаємо і бачили, як вони працюють, і більш ніж вражені ефективністю їхньої діяльності. Я трішки ще додам. Загалом ми зараз працюємо з молодіжними радами, які є вже в нас в області. Маємо, так би мовити, певні зв'язки. І в рамках такий нашого проєкту, якраз опитування U-Report, ми можемо залучити молодь з тих молодіжних рад і, відповідно, молодь з їх громад до проходження цього опитування. Тому це трішки так полегшує нашу комунікацію. От яка загалом користь від опитування молодіжній раді саме Дніпра? Загалом, як я вже сказала, ми працюємо з молодіжними радами всієї Дніпропетровщини. Це для нас такий теж новий проєкт, але не забуваємо і про молодь саме Дніпра. На основі цих опитувань ми зможемо проаналізувати те, наскільки молодь включена до, взагалі обізнана до процесу прийняття рішень, чи знають взагалі, що вони можуть на це впливати. І відповідно, надалі ми врахуємо це в своїй роботі. Можливо, це будуть якісь навчання. Можливо, ми надалі, коли будемо їздити до молодіжних рад в області, зробимо на це ключовий такий вплив. Тобто це все вже буде аналізуватися після проходження опитування, але для нас, як для молодіжної ради, як для людей, які вже включені в цей процес, дуже важливо не в якомусь такому своєму куполі жити, а дійсно залучати молодь до процесу прийняття рішень. Пане Сергію, на які питання треба буде відповісти респондентам, скільки їх? Питань загалом 7, більше ми не ставили, тому що для молоді важко проходити більше, ніж там 7-8 питань. Які саме перелічити, чесно кажучи, не зможу, бо це таке, воно в голові не тримається, але для того, щоб їх пройти, можна зайти за посиланнями на соціальні мережі Молодіжної ради Дніпра або Дніпропетровського молодіжного обласного центру і зайти в чат-бот U-Report, ввести кодове слово «вплив» і пройти опитування. Воно займе 2-3 хвилини. Це може зробити будь-хто з молоді Дніпропетровської області, так? Чи... Так, це може зробити будь-яка молода людина, маючи додаток Telegram, Viber або Messenger, і ввести кодове слово «вплив». Скільки допоки триватиме опитування, пані Юрію?
Так, опитування в нас запустилось 1 липня і триватиме рівно 2 місяці. Тобто якраз таки 1 вересня ми маємо завершити це опитування. Сергію, чи вперше таке опитування проводиться серед молоді регіону? Ні, перше опитування в нас було якраз, його позиціонують як регіональне, але воно було більш локальне в місті Кривий Ріг. Ми його проводили з метою з'ясувати, які потреби у молоді і чи є взагалі потреба у створенні молодіжного центру в місті Кривий Ріг, так як це місце промислове і молоді там дуже багато. Ми провели це опитування і зараз за результатами опитування реалізується процес створення та розвитку молодіжного центру в місті Кривий Ріг за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вони виділяють фінансування саме на створення і підтримку цього молодіжного центру. Пані Дар'ю, хотіла щось додати? Ні. Що саме, от скільки це часу займає, щоб у цей процес пройти саме опитування? Чи тестували ви самостійно, власноруч, чи все вдається? Можливо, якісь зауваження були технічні або неможливості від респондентів? Да, загалом ми дуже довго і ретельно до цього готувалися, щоб це опитування дійсно було простим, щоб кожен зайшов і до кінця його дійсно пройшов. Бо є молодь, ну, трішки пасивна, якій, ну, дуже важко проходити такі масштабні опитування. У нас було опитування індексу благополуччя молоді, там взагалі було 100 питань, і тобто це дуже важко. Опитування ми зробили на 7 питань, воно максимально просте, ми особисто його тестували, особисто я його проходила. Ну, це дійсно займає 2-3 хвилини, ти просто нажимаєш на вже існуючі кнопки і все. Ну, тобто максимально просто. Тобто варіанти відповіді там вже існують, так, вводити нічого не потрібно. Так, нічого не потрібно, ти вводиш лише цифру під номером цієї відповіді і все. Ну, тобто максимально просто, щоб кожен міг до цього долучитися. І відповідно це все відбувається у чат-боті, де ти пишеш просто кодове слово «вплив», це саме те кодове слово, яке, за яким буде наше опитування. 7 питань, 2-3 хвилини і все готово. Дякую. Пане Сергію, чим, окрім опитувань, Юрапорт може бути корисним для молоді? В цілому, я одразу скажу те, що сама молода людина, вона може звернутися запитом на проведення опитування, наприклад, для розробки якоїсь своєї ініціативи або проєкту, яка направлена теж на молодь, і це все безкоштовно робиться. Я думаю, тим, що є можливість зробити запит на проведення якихось заходів, тренінгів, воркшопів для молоді, бо зазвичай державні програми, вони зараз, враховуючи те, що у нас в країні війна фінансується, ну, не фінансуються або фінансуються дуже обмеженими бюджетами, то в рамках Юрепорту молодь може зробити запит, незалежно в якій там громаді молода людина проживає, чи то окраїна нашої області, чи то місто Дніпро, ми можемо приїхати і провести це. Знайти фахівця, виділити кошти на кавабрейк, там на логістичні питання і провести, закрити потребу. Це так, як додатковий інструмент заохочення до активації молоді, щоб вони були більш активні і долучалися до процесу змінотворення найпростішим способом, який є, це, тобто, проходження опитувань і проведення для них якихось тренінгів за запитом. Дар'ю, які у вас загальні очікування від проходження цього опитування? Загальні очікування загалом дійсно дізнати, наскільки молодь обізнана в нашій області, бо наразі ми не можемо сказати, ну, чи 20% молоді дійсно обізнана. Нам важливо це дізнатися і надалі врахувати в роботі не тільки молодіжної ради, а взагалом у роботі місцевого самоврядування в громадах і надалі залучати молодь до таких процесів, бо молодь може бути зацікавлена, але вона просто не знає, до кого звернутися. Сергій, чи будуть результати десь оприлюднені для загалу, щоб громадськість знала, розуміла, як же молодь відповіла? Так, результати вже можна подивити зараз на сайті U-Report Ukraine. Там в реальному часі відображається кількість респондентів, яка пройшла опитування, і хто, ну, яка кількість людей, як відповіла на певні питання. Також, коли питання опитування буде завершено, буде презентація результатів опитування, і після того ми будемо вже використовувати їх при розробці проєктів програм, націлених на молодь. То плануємо до вас завітати, презентувати результати. Добре, будемо чекати. Ну і подальші дії, після того, як ви вже отримаєте результати, будете бачити повну картину, з чого почнете роботу далі, які є варіанти подальшої роботи?
Ну, по-перше, дійсно на це треба час, щоб проаналізувати ці результати. Потім, загалом, вже, як сказав Сергій, ми будемо враховувати це при розробці якихось програм, проєктів, які націлені на молодь. І останнім, я думаю, кроком – це залучення молоді саме до молодіжних рад, які є в громадах, і, в принципі, до активності, які направлені на вплив молоді. Я, в свою чергу, бачу це таким от методом. Ми будемо робити, буде в нас робоча група з молодіжною радою, де ми будемо вивчати в порядку пріоритетності, на що в першу чергу нам треба звернути увагу. Я чомусь, моя суб'єктивна думка, спирається на те, що, скоріш за все, це буде шкільне і студентське самоврядування, і потім вже в третю чергу молодіжні ради, бо про молодіжні ради чують багато, а органи учнівського і студентського самоврядування – вони існують, але вони не реалізовують свій потенціал повністю, на 100% так, як могли би. Я думаю, що в першу чергу будуть розроблені програми, проекти для підвищення, скажімо так, компетенцій учнівської і студентської молоді щодо процесу ухвалення рішень, долучення до цих процесів, починаючи з лав студентства і учнівства, потім до молодіжних рад. Але коли результати вже будуть, тоді вже будемо дивитись по факту. Я це бачу таким чином. Після ми спільно розробимо проекти, програми, які будемо реалізовувати з залученням донорського фінансування. Які побажання, рекомендації можете дати наостанок молоді потенційним респондентам вашого опитування? Перше побажання – це не лінуватися, дійсно пройти це опитування до кінця, щоб ми могли врахувати голос, вже на цьому етапі враховувати голос молоді, щоб не робити потім це, лише зі своєї точки зору, коли ми вже розуміємось на цьому, а дійсно враховувати тих, хто не обізнаний в цьому. Тому звернення до молоді – все ж таки не лінуватися і проходити його дійсно до кінця. Я думаю, говорити про свої проблеми і потреби не тільки в вузьких колах серед друзів і людей, а якраз в соціологічних дослідженнях, які насправді не направлені на молодь, то молоді самостійно треба до них долучатися. І частіше все ж таки в соцмережах висвітлювати хоча б від третього обличчя свої проблеми і потреби, або проблеми і потреби, які турбують молодь, і вони на то увагу звертають, бо більш доросла категорія населення на це уваги не звертає, бо в них є власні проблеми і потреби. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про старт регіонального опитування молоді Дніпропетровщини. Долучайтесь до опитування, воно триватиме до 26 серпня. В гостях нашої студії були виконавчий директор Дніпропетровського обласного молодіжного центру Сергій Копцев та голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Дякую, що завітали. І вам дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.